хлопців заарештували на виїзді з Маріуполя, побили, назвали диверсантами, ймовірніше за все, вони заарештовані. І вони були в полоні в Оленівці. Так, їм потрібно, от цим всім російськомовним в Маріуполі заслужили. Що таке фільтрація? Це історія про те, що ти приходиш, здаєш свої відбитки пальців і маєш віддати свій телефон. Вони повністю передивляються навіть все, що ти видалив, передивляються твої телеграм-підписки, передивляються всі твої повідомлення. Їм у Маріуполі навалювали про те, що тут така війна, Київ майже там зруйнований. У мирному житті журналіст, телеведучий. У воєнний час волонтер та засновник громадської організації «Вивеземо». Денис Мінін вивіз тисячі людей та тварин з Маріуполя, Бердянська та інших міст, селищ тимчасово окупованих територій України. Про те, як відбувалася евакуація, запитаємо у Дениса. Денис, вітаємо вас. Вітаю вас. Перш за все, ви народилися в Маріуполі, наразі проживаєте у двох містах – це Запоріжжя та Одеса, але все ваше дитинство пройшло в Маріуполі. Яке це місто у ваших спогадах до повномасштабного вторгнення? Це зелене квітуче місто з запахом моря та Азовсталі, іноді, та комбінату імені Ілліча. Це місто трударів, працьовитих людей, це місто… Не дивлячись на те, що люди, які знають, що таке перша, друга та нічна зміна, дуже добрих, дуже взаємних людей. Це місто моїх батьків, це місто моїх друзів, це місто мого дитинства, це місто, якому я дуже вдячний за те, ким я є зараз. І це місто, яке ні в якому разі не заслуговувало, не дивлячись на те, щоб там не казали одіозні голови типу Ірини Фаріон, що так їм потрібно, от цим всім російськомовним в Маріуполі заслужили. Це місто і люди, які ні в якому разі не заслуговують на те, що з ними трапилось і продовжує зараз відбуватися. Навесні 2022 року ви почали евакуйовувати людей з Маріуполя, Бердянська та інших тимчасово окупованих міст, селищ. З чого почалася ця ініціатива? Ну, воно почалося з того, що я сидів в Одесі, моя дружина з маленькою дитиною поїхала за кордон, найближчу Молдову, як робили багато одеситів. А я сидів, як і багато хто читав новини, знаєте, от коли ти прибираєш телефон на хвилину, потім знову до нього повертаєшся. Так пройшов тиждень, потім другий тиждень. Я втратив зв'язок з батьками, Маріуполь, я кричу це в кожному інтерв'ю, це в жодному разі не ексклюзив, але це мають знати люди. Ми, знаєте, згадуємо історії початку війни, бо тоді у кожного була своя історія, і у Маріуполі тоді була своя історія, яку можуть не всі знати. Маріуполь – це єдине місто в Україні, де півмільйона людей залишились без мобільного зв'язку. Ну, було декілька точок, де, ну, може, десятки чи сотні людей мали змогу ще там спіймати того чи іншого оператора, але уявіть собі, півмільйонне місто, яке втратило зв'язок з зовнішнім світом. Свідомо росіяни знищили всю інфраструктуру, свідомо росіяни знищили все те, що було, давало роботу електромережі. І починаючи з 1 березня, я не чув своїх батьків, я не знав, в якому вони стані, я не знав, чи живі вони. Я сидів, дивився марафон «Єдині новини», я дивився телеграм-канали, все читав, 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 читав. І в якийсь момент я почав, знаєте, молити Богу про те, що я хочу бути корисним. Я не можу просто так сидіти, коли таке відбувається, ну, як би це, знаєте, голосно не звучало і пафосно. Коли в твоїй країні війна, я не можу просто так сидіти на дивані і читати новини. І, можливо, хтось там зверху почув мене, і це виросло потім в евакуаційну історію. Коли я сидів, я почав писати людям, які евакуюють людей з Маріуполя, волонтерам. Звісно, що вони мені не відповідали, бо в них було таких, як я, десятки тисяч. Всі ті, хто хотіли так само, хто не міг почути своїх близьких, зв'язатись з ними, писали, залишали заявки, відповіді не отримав. Потім я вийшов на координаторів тих волонтерів, що їздили в Маріуполь. І я почав у своїх соцмережах розповідати, яким чином взагалі відбувається зараз зв'язок з Маріуполем, яким чином відбувається евакуація, як туди їздять люди, які є маршрути. Я все це вичитував там, в десятках чатів у цих координаторів-волонтерів, дізнавався. І наступним кроком було те, що мені
коли я писав цю інформацію, почали писати люди, які на своїх особистих автівках хотіли поїхати до Маріуполя задля того, щоб забрати своїх близьких. Коли я зрозумів, що я не встигаю, я спав там по 3-4 години, не встигаю на кожне повідомлення відповідати, я створив телеграм-канал, назвав його «В Маріуполі з Запорожжя», де почав писати актуальні маршрути, правила проїзду, що треба з собою брати, бо велична друга армія світу просила у кожного водія лезви для гоління, зубні щітки, цигарки, шкарпетки, підгузки для дітей, яким вони, як російська армія, та захопила, а потім немає чим допомогти тим людям. Я про це все почав писати. Потім я скоординувався з волонтерами, які були в Запоріжжі. Ми скоординувалися з Запорізькою обласною військовою адміністрацією. І оцих всіх людей, які мали бажання поїхати на особистих автівках, почали об'єднувати в колони. Спочатку це була колона 30 автівок, потім була колона 50 автівок, потім була колона вже там до 100 автівок. Щоранку ми цих людей об'єднували, бо так безпечніше. Разом, коли ти один їдеш, тобі страшно, ти можеш на міну наїхати. Тебе можуть на блокпості просто розвернути чи автівку твою забрати. А коли поруч є багато свідків, ми цим обумовлювали наше рішення. Ймовірність доїзду до Маріуполя вже вище. І просили людей, молили, бо там, знову ж таки, я повторюю, це немає зв'язку, просили, щоб вони намагалися обговорити хоч якийсь час чи місце збору задля того, щоб вони потім могли об'єднатись і виїхати разом з Маріуполя зі своїми близькими. І завдяки цьому ми, за дуже суб'єктивними підрахунками, я називав вже цю цифру, що я думаю, що 10 тисяч, можливо, навіть більше людей врятувалось. Не певен, що всі повернулись, ті, хто поїхали на тих особистих автівках, бо у місті було справжнє пекло. Коли стало зрозумілим, що є вже якось там розуміння логістики, є якийсь досвід, але я все одно не мав бажання просити у людей гроші, донати. Я не знав, як це збирати. Для мене не було такого досвіду з 2014 року. Якщо є волонтери, які раніше знали, що таке війна, і допомагали хлопцям, коли розпочалася антитерористична операція, я не знав. Але люди все одно мені відправляли гроші, я ніде не виставляв свою картку, не знав, що таке PayPal. Чув, але в мене особистого аккаунту не було. Люди почали відправляти гроші. Я пам'ятаю, що мені зв'язалась дівчинка, вона працює в інституті Гьоте в Україні. І вона сказала: слухайте, давайте ми вам купимо 4 буси. От у нас є там близько 20 тисяч євро. Свята її звати, дуже вдячна. Ось вам це. Хлопець пише: тут моя дівчина вас прочитала в інстаграмі. Скільки вам, що вам треба? Я кажу: ми намагаємось зараз там парк бусів забрати. Без питань просто відправляє 170 тисяч гривень. 150 тисяч гривень я знайшов ще, коли був в Одесі, автопарк людей, що займаються маршрутними таксі. А в Запоріжжі, знаєте, в Запоріжжі і Дніпро для мене було місто відкриття. Там і досі маршрутки, це такі мерседеси-спринтери, знаєте, як на початку 2000-х років тут були і в Одесі, і в Маріуполі. Тобто там Богданів майже немає. Це де ручку треба самому відкривати. Так. І такі там є навіть спеціальні, як мотузки, якими ти закриваєш ці двері. Ми зв'язалися з тими маршрутниками. Я казав: пацани, мені треба маршрутки в такому стані, зрозуміти, щоб вони доїхали до Маріуполя і повернули звідти. Бо якщо вона там десь по дорозі застрягне, ви ж розумієте, що тут ми втратимо людей. Я шалено вдячний. Розпочав свою розмову, що я вдячний Маріуполю, але шалено вдячний місту Запоріжжя, тим десяткам, сотням і тисячам людей, які насправді з самого початку реагували і намагались всім, чим можна допомогти. І оті маршрутники шукали найкращі маршрутки. Ми їм давали 150 тисяч гривень, це залогова сума, і домовились, що 20 тисяч гривень щомісяця ми даємо як орендну плату. Ми розуміли, що маршрутки може не повернутись, і таких 4 не повернулись. І якщо що, то сума залишається просто їм. У вас ще в інстаграмі, у вас на вашому особистому аккаунті є дописи з назвою «Історія водія». Це певна група людей, які ось були за кермом від Запоріжжя до Маріуполя і назад. Вони їхали, вони евакуйовували людей. Що це за люди? Можливо, декілька історій про них. Їх імена також було б чудово. Це фантастичні люди. Це люди, яким вдячні сотні і тисячі маріупольців. Це звичайні люди, це людина з підприємства «Запоріжсталь», людина з підприємства «ММК імені Ілліча», людина з підприємства «Дніпроспідсталь». Це хлопець, який був військовим і працював в паралельному Маріупольському морському торгівельному порту. Це люди, які розуміли, що вони їдуть на смерть,
Це люди, які розуміли, що вони можуть не повернутись. І вони після декількох поїздок, отримавши розуміння, наскільки вони там потрібні, їм хотілося туди повертатись, не дивлячись ні на що. Історії, ну ви ж читали там в Інстаграмі, історій насправді багато. Я там з нещодавнього, відносно нещодавнього, бо ми потім про це поговоримо, чому зараз евакуація тим чином неможлива, яким вона була. Я писав про нашу водія Іванку. У нас була водій жінка, і було набагато легше приїжджати блокпости, бо кожен з майже кожен з військових мав на меті там подивитися, що це жінка, поставити якісь питання, не завжди їй приємні. Її сватали там до одного з головних на блокпосту. Василівка – це контрольно-пропускний пункт, через який проїжджали усі мешканці тимчасово окупованих територій. Неважливо, ти звідки, з Маріуполя чи з Херсонщини. Росіяни зробили так, щоб люди виїжджали через один КПП. І ось один із головних на тому КПП намагався залицятись до нашої Іванки. Нещастя, все було дуже порядно, але завершилася ця історія тим, що в неї відібрали автобус. Її поставили в базу невиїзних. Коли почули, що вона з Маріуполя, сказали, їжджають страйвати Маріуполь, тобі нічого робити в Україні, висадили всіх людей, що були в автобусі, і літніх людей, і людей з дітьми. Ми завжди намагалися допомогти там, тим людям, які найбільше цього потребують. А Іванці сказали, якщо спробуєш ще раз перетнути КПП і поїхати в Україну, ми тебе не випустимо, і, можливо, тут залишишся з нами. Не дивлячись на це, ми поговорили з нею. Я сказав, давай пробувати. Знайшли автівку, яка везла овочі, картоплю, буряк і все інше. Заховали туди Іванку. І наприкінці вже огляду цієї автівки знайшли, але дуже, дуже дивним чином хтось нам зверху допоміг. Їй вдалося тоді проїхати. І після цього вона, звісно, туди не їздила. Це людина, яка вивезла більше 600 людей з тимчасово окупованих територій. Людина, яка у дорозі дивилась за людьми, дивилась за домашніми тваринами. Є запитання ще стосовно водіїв. Наскільки відомо, двоє з ваших хлопців, водіїв, вони потрапили у полон в Оленівку. Розкажіть про це. Юрій Лега, Віталій Світніков, хлопці. Це був наш... Щоб вам не збрехати, це був наш другий рейс, уявіть собі. Тобто я спочатку відправив одного водія, він вдало повернувся. І це наш другий рейс, ми відправляємо 4 маршрутки, а з них повертаються 2. І дівчина, яка поїхала, вона хотіла потрапити в Маріуполь, поїхала разом з одним з водіїв, Ілона її звати, вона потім стала нашою волонтеркою. Вона теж пропала, не виходила на зв'язок близько там, 4-5 днів. Потім вона змогла доїхати, вона повернулася з Запоріжжя і нам розповіла. Тобто, взагалі зв'язок з кожної поїздки це був неймовірний челендж для кожного, іспит. Бо ти відправляєш туди водія, і ти не знаєш, що з ним і як, поки він не повернеться. Це потім там вже запрацював місцевий оператор «Фенікс», щоб можна було хоча б там вайбером чи якимось месенджером зв'язуватись. А тоді ти відправляєш водія і чекаєш, поки він повернеться. І поки він не повернеться, ти не знаєш, чи живий він, чи вивіз він людей, чи взагалі щось. Тобто чекаєш його дзвінка отак щодня, щоранку, щовечора з телефоном. І не було жодного зв'язку з двома водіями, повернулись інші дві маршрутки, їх було 4, як я вже сказав. І вони сказали, що з хлопцями щось сталося, але ми не знаємо, що. Вони розповіли, що вони потрапили під танковий бій, вони розповіли, що машина, яка за ними їхала, потрапили туди снарядом і, ймовірніше за все, люди загинули. Потім ця дівчина Ілона дивом повернулась в Запоріжжя, розповіла, що хлопців заарештували на виїзді з Маріуполя, побили. Назвали диверсантами, ймовірніше за все, вони заарештовані. І вони були в полоні в Оленівці, їх забрали туди. Вони спочатку сиділи там шестимісна камера, 40 людей туди запхали, ці кати і нелюди. Що точно можу сказати, що це була спланована історія, бо це був кінець березня, 28-30 березня, і саме в ці 3 дні заарештували близько 30 волонтерів, людей, які їздили отак на маршрутках. І всі вони сиділи в Оленівці,
ми намагались різними шляхами їх витягнути, бо ми розуміли, що вони там довго не зможуть триматися. Це звичайні цивільні люди, у них не було нічого з собою кримінального, вони нічого не везли, вони виїжджали з Маріуполя разом з людьми, але їх свідомо заарештували і свідомо запхали їх в СІЗО, свідомо над ними там психологічно знущались. На щастя, фізично, фізичних тортур, як над бійцями, нашими захисниками, там не проводили. Про це детальніше, тому самі хлопці, вони вже розповідали, можете вам розповісти за потреби. Чи вдалося їх повернути? Їх вдалося їх повернути. Це було велике щастя, дуже символічно, що ці хлопці, ті, хто забажав повернутися в Україну, частина з них поїхала на лікування в ЄС, одразу звідти, там, через Латвію, потім в Німеччину поїхали. Символічно, що ті, хто забажав повернутися в Україну, повертались нашим автобусом з Бердянська. Ми спочатку їх витягували з Донецька до селища Нікольська під Маріуполем, одна логістична, ланцюжок такий. Потім ми з Нікольського витягали їх до Бердянська, ще один логістичний ланцюжок. І потім вже з Бердянська наша маршрутка, наш автобус забрав їх і привіз до Запоріжжя, де ми їх зустрічали. Це відбулося всередині червня, і це було неймовірне щастя. І це було так, їм сказали, що просто збирайтесь, одягайтесь. Вони думали, що їх кудись переводять, бо це СІЗО, що можуть забрати, якщо забирають вже Донецьк чи кудись туди, то зрозуміло, що вийти звідти буде ще важче, ніж з СІЗО в Оленівці. І ми їх повернули. Так, ось це одна з історій, скажімо так, приклад спілкування на блокпосту, так, з росіянами, що вони двох водіїв викрали практично. А як щодо спілкування ось з людьми, які виїжджали, чи обшукують, чи допитують людей, там виводять весь автобус на блокпостах, як все це відбувається? Чи можемо сказати, що більш-менш спокійно було? Що люди розповідали? В Маріуполі була принизлива процедура, якої не було ніде, ніде її немає на тимчасово окупованих територіях. Це називається процедура фільтрації. Що це таке? Це треба вистояти чергу, там можна займати місце, знаєте, як в анекдоті, який Рональд Рейган розповідав колись про Радянський Союз, він казав, що типу, приходить радянська людина і кажуть, через 8 років тобі дамо автомобіль. І він запитує, а коли приходите, зранку чи ввечері? От приблизно так само з процедурою фільтрації. Люди приходили, їм казали, а приходьте через 2 тижні. Тут така черга неймовірна, можете займати її прямо тут. Що таке фільтрація? Це історія про те, що ти приходиш, здаєш свої відбитки пальців і маєш віддати свій телефон. Вони повністю передивляються навіть все, що ти видалив, передивляються твої телеграм-підписки, передивляються всі твої повідомлення. Вони дізнаються, чи є в тебе родичі в поліції, в Збройних силах України, серед волонтерів, серед усіх пособників київського режиму і нацистів. І тебе буквально перевіряють в твоєму рідному місті, на твоїй землі, визначають, чи нормальна людина ти чи ні. Психологічно, як кожна людина, яка йде на процедури, вона вже, знаєте, тремтить. Бо якщо тобі надають цю справку, а це, знаєте, як талончик колись в лікарнях був. От така невеличка бумажка, там печатка стоїть, прізвище і надпись дактилоскопірована. І поки ти не пройдеш цю принизливу процедуру, не вистоїш чергу, не отримаєш, що ти нормальна людина, з ймовірністю, там, що тебе, не дай Боже, знаєте, коли мені пише там, мати з трьохрічною дитиною, а в мене чоловік, зник безвісти, він воює у ЗСУ, а якщо я піду отримувати фільтрацію, а мене заберуть на підвал, каже, в мене трьохрічна дитина. Боялись просто йти за цим папірцем, а без цього папірця тебе за межі Донецької області ніхто не випустить. На кожному блокпосту в тебе будуть питати, а чи є в тебе фільтрація? Це перше, через що проходили маріупольці, навіть ще не сідаючи в наш автобус, навіть не виїжджаючи. А потім вже, коли ти їдеш, чоловіків роздягають, не дивлячись на те, яка погода. Питають, може тебе... Татуювання, правда, дивляться? На татуювання дивляться. Та можуть просто тебе запитувати, якщо ти не сподобався. А чого уїжджаєш взагалі відсюди? А чого не залишаєшся в місті? Город хто відстраювати? А що ви там в Україні забили? Люди ж, вони ж були без зв'язку. Їм у Маріуполі навалювали про те, що тут така війна. Київ майже там зруйнований, у Запоріжжі нема чого робити, там
чоловіків заберуть одразу до ЗСУ. Реально так майже всім чоловікам казали, вони приїжджали, боялися, що їх одразу військкомат там буде на парковці, їх забирати кудись. А жінкам казали, нема чого робити, там все розбомбило, майбутнього там нема, люди без інформації взагалі. Виїжджають ось так. Вони, я пам'ятаю, що виходили, бачили, що в нас біля торгівельного центру «Епіцентр», де приїжджали всі машини з тимчасово окупованих територій, коли вони бачили вивіски, які світяться, вони казали, що як? Чи коли вони приїжджали до Бердянського, а в Бердянську був газ, вони казали, ми дивились на газ у пічці, як на щось те, що ми бачили в позаминулому житті. Це після того, як ти сидиш в підвалі, після того, як ти розтоплюєш сніг, щоб пити воду, після того, як кожний похід за водою людину відправляли реально на смерть, бо можна не повернутись. Коли готували, на прикладі своїх батьків, можу сказати, і тисяч маріупольців, вони не дадуть збрехати. Давайте зазначимо, що ваші батьки досі залишаються в селищі під Маріуполем, не виїхали, і вони зараз живуть під окупацією. Вони живуть під окупацією, це їх свідомий вибір. Вони все, знаєте, є люди, які, то теж багато маріупольців не зрозуміють, коли кажуть літні люди, кажуть, що вони, це їх дім, це там їхня земля, і я... Це теж моє свідоме рішення. Я намагався не маніпулювати у своїх висловлюваннях. Ми спочатку, коли вперше почулися, і плакали, і молилися з сестрою моєю, рідними, іншими родичами, просто щоб вони виїхали. Але то було їх рішення, я вирішив не наполягати. Ось вони зараз живуть в тих умовах, ось ви почали розповідати стосовно там приготування їжі? Вони готували їжу у під'їзді. Бо якщо ти виходиш з під'їзду, прилетить і... Можна не вижити. Потім готували їжу біля під'їздів. Я побачив так, там світлину тата, зеленчні світлину тата побачив на відео російську пропагандистку, яка так весело відбувала. А що ви тут робите? Що? Їду? А, ну хорошо, Києва молодці. Клас. Да? Скажіть, будь ласка, під час евакуації потрапляли автобуси під обстріли? Чи були такі ситуації? Думаю, коли, особливо березень-квітень, коли туди їздили, так. Тобто треба було маневрувати, щоб мінометний обстріл не потрапити, а під артилерійський, такий, щоб автобус там розбомбили, ні. Але кожного разу, проїжджаючи сіру зону, навіть останні поїздки, які були в середині грудня, тобто виїжджаєш з цієї Васильівки, і треба проїхати ту територію, яка не належить ані нам, ані їм. І там завжди гучно. Тобто люди починають молитись, починають згадувати все те, що з ними було в Маріуполі. Флешбеки такі страшні ловлять. І от особливо, коли погана погода, коли розмиває дорогу, то той шлях, щоб проїхати, іноді треба 2, 3, 4, 5, 8 годин, а там навколо тебе... справжні бої продовжують точитись. Тобто це завжди було небезпечно. Скажіть, всі живими доїжджали? На щастя. На велике щастя доїхали всі. Всі ті, хто сідали... Близько 10 тисяч. Всі ті, хто сідали в наші автобуси, вони доїхали живими. Ми евакуювали в наших автобусах, знову ж таки, за суб'єктивними підрахунками, я завжди кажу, що більше 5 тисяч людей, а вашу цифру ще про 10 тисяч, то я кажу про тих людей, що на особистих автівках їхали. Це їх особистий подвиг, ми тільки їх організовували в колони, це їх героїзм, що вони витягнули своїх родичів. І просто я знаю, що в Маріуполі так було, що всі сідали, хто могли. Тобто, якщо місце вільне є, просто сідайте, поїхали. Ваша реакція на відео росіян, коли вони показують, як вони відновлюють Маріуполь? Що скажете? Слухайте, вони нещодавно показали там новий квартал, а виявилось, що це квартал в Санкт-Петербурзі. Що ми, навіть те, що відкрили, навіть те, що нове побудували. Це те ж саме, що ви зґвалтуєте дівчину, але то не просто одну дівчину, то ви зґвалтували ціле місто. А потім таке, давай я тобі сукню нову куплю. Класно. Подобається? Класна сукня. А давай підберемо тобі ще годиннички. Кросівки, можливо, за рік. Хтось там прийде з адміністрації президента Кремля. Ми там під його приїзд ще тобі кросівки купимо. Нормально. Ви вже зазначали, що разом з людьми в автобусах сиділи їх домашні улюбленці, але ще є
інша, скажімо так, функція. Ви забираєте тварин з Маріуполя, які вже там без хазяїв. Хазяїва, наприклад, вже в Запоріжжі. І ви, ну як це відбувається? Ви приходите до квартири, шукаєте того загубленого котика, якого не забрали під час евакуації. Як все це ось відбувається? Саме ось евакуація цілеспрямовано тварин. Це був наступний наш етап. Ми зрозуміли, що багато людей, виїжджавши з Маріуполя, ну це була втеча з міста того, залишили там своїх домашніх улюбленців і не мають змоги їх повернути. Ми зв'язувалися з ними, вони були не тільки в Запоріжжі, вони були розкидані всією Україною. Намагались зрозуміти, де знаходяться їх коти. Просили, щоб або люди з притулком, ми зв'язались, налагодили зв'язок з притулком в Маріуполі, налагодили зв'язок з притулком в Бердянську, щоб по дорозі їх туди завозити і, можливо, там щеплення їм робити. Налагодили зв'язок з зоопарком по дорозі до Запоріжжя, щоб можна було там тваринам надати допомогу або перечекати, поки водіїв не випускають на блокпостах. І ланцюжок виглядав так. Знаходимо кішку в Маріуполі або її приносять до притулку. Ми привозимо з Запоріжжя туди переноски. Коти в переносках їдуть до Бердянська, сплять вночі в Бердянську. Гуляють, сплять і годують. Потім сідають в автобус, їх всіх вантажать, зазвичай разом з людьми. І через зоопарк везуть їх, ну, з усіма оглядами, намагаються їх підгодовувати, мити за ними ті переноски і привозять їх до Запоріжжя. Єдина наша умова була для усіх власників домашніх тварин. Ми ні з кого не просили грошей, і не було, це була червона лінія в нашій організації, щоб хтось просив гроші за будь-яку послугу. Єдина наша умова була, щоб господар приїхав за своїм котиком сам. Тобто, коли нам казали, я знаходжусь десь в Німеччині, привезіть мені, ми казали, вибачте, ми робимо найскладнішу частину цього завдання, ми вивозимо з тимчасової окупації тварину, знайдіть довірну особу, яка приїде і забере котика. Дякую за відповідь. І давайте ми пояснимо тепер, чому наразі евакуація неможлива, чому зараз таких евакуаційних рейсів немає. Бо росіяни закрили проїзд в середині грудня. Ми зробили останній евакуаційний рейс 16 грудня. В 20-х числах вони перекрили отой єдиний останній контрольно-пропускний пункт Васильівка, про який я згадував на початку нашої розмови. Вони свідомо його закрили. Влітку вони його використовували як живий щит. Вони в чергу з 800 тисяч, потім 2, потім 3, 5 тисяч автомобілів стояли під спекою. І це був живий щит від українських ракет, від української армії. Люди вмирали в тих чергах від спеки. Взимку черги були також, але не такі, як влітку. І вони через, можливо, я не буду там шукати причини, що в головах російського командування не моя то справа, і сподіваюся, що в головах лайно. Вони закрили цей контрольно-пропускний пункт, і для того, щоб зараз виїхати з Маріуполя, треба їхати через Росію, на жаль, потім виїжджати до Латвії, потім до Литви, потім до Польщі і потім заїжджати в Україну. Я знаю маршрут через один через російський кордон, має назву цей населений пункт, можливо, хтось побачить це інтерв'ю, буде шукають вже шляхи вивести. Є така назва пункт Покатіловка, це якийсь контрольно-пропускний пункт росіян, через яких вони в один бік випускають, але там 2 кілометри пішого ходу, який треба пройти. І це більше 3000 кілометрів. Це дорога через країни Європейського Союзу. Це складна логістика і багато ресурсів на це треба. Я сподіваюся, я не буду казати, що ми повернемось до цього. В мене є така, ну, можу сказати, що це мрія або бажання спробувати допомогти ще людям, бо зараз жодна волонтерська організація туди не їздить, не допомагає людям. І я не згоден з твердженням, яке іноді чую, що та всі, хто хотіли виїхати, ті вже виїхали. Ну, є люди, які дивились зі своїми близькими, є люди, які за станом здоров'я, є люди, які після того, що пережили, просто нікуди не хотіли їхати, бо читають в новинах, що тут в Україні прилітають російські ракети. Мільйон причин, тому є ті, хто там дійсно потребує цієї допомоги. Дуже дякую вам за відповіді. Сьогодні ми поспілкувалися з волонтером, засновником громадської організації «Вивеземо» Денисом Мініним. Ми дуже дякуємо вам за бесіду. Дякую вам. Я мав гордість бути
причетним, ну, от, на трішечки до розвитку суспільного мовлення в Україні. Тому я шаную вашу роботу. Я вам дуже, я дякую вам особисто, дякую всій команді UA Одеса і всій команді суспільного мовлення, ну, за вашу дійсно титанічну роботу. Дякуємо.